Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу «Хто в темі». Друзі, тут буде трошки пізніше ролик, де я повністю вам покажу, як я робив реанімацію цьому двохвісному причепу до машини. Ну, пізніше я його хочу адаптувати до моторсіча, щоб можна було возити кабаки, там, солому тощо. Друзі, дивіться, я хотів акцентувати увагу на тому, от знаєте, причіп він в активній середі весь час, грязюка, пилюка і все остальне. І починають погано робити габаритні вогні, стоп-сигнали і все остальне. Чому це стається? Друзі, це стається від того, що погана маса. Як правило, один провод йде на масу причіпу. І цей провод з часом чи залуюється, чи ржавіє, і тоді вже роблять вогні некоректно. Ну, друзі, я хотів вам показати, дивіться, я повністю красив причіпу, і от розібрав один габарит. Значить, зараз я вам покажу, що вам треба мати для того, щоб зробити реанімацію цьому габариту. Значить, обов'язково очисник контактів, силикон, я вам пізніше скажу, для чого він потрібний, болгарочка для зачистки маси. Ну, друзі, такі отверточки, от, шипчики і ключик. Друзі, значить, дивіться, перше, треба обов'язково обробити, попривиряти всі абсолютно контакти, продути компресором, обов'язково продути компресором. Всю пилюку видуть. От. І обробити контактним очисником, дивіться. Всі контакти обробляєте цим очисником, щоб воно повністю у вас все пропиталось, всі лампочки і всі контакти. Значить, він очистить і буде краще прилягання лампочок до контактів. Ну, ще я вам що хочу сказати. Дивіться, ну, це ми монтаж уже якби зробимо, монтаж. От, я вам покажу його вже якби в зібраному стані, і ви побачите, що я буду робити далі, друзі. Значить, хтось може розумніше мене, хтось може не знав цього, рахую так, що це вам буде корисно тим, хто буде займатися реанімації габаритних вогнів. Звісно, що, друзі, ви можете це все зробити, як би вам сказати, поміняти повністю весь комплект цей габаритних вогнів, поставити нові і все. Але дивіться, з часом у вас набивається воно пилью, набивається вологою, і тому що дуже-дуже, друзі, не плотно стоять оці стекла фонарів. От. Друзі, ну ось я зачистив, я покажу вам, як я ззаді зачистив місце для кріплення. А тепер дивіться, оце силикон, Вам обов'язково треба всі стекла про силикони, друзі. Посадить стекла всі на силикон. І тоді у вас воно буде герметично закрито. І не буде туди проходити вода і пилюка. І садите
все, друзі, садите на силікон. Отак. І гарно його замазуєте. Трішки. Ой, у мене якось получилося швидше. А цей не хоче, друзі. Ага, є. Є. Так, і ці стекла теж садите все на силікон, друзі. Все. Так, воно, можливо, комусь здасться, що це не потрібно. Але повірте мені, що це діло потрібне. Будуть ваші фонарі довго вам служити. Вірою і правдою. От. А тепер повністю теж обробляєте силіконом. Місто посадки стекол. Звісно, друзі, вони були в плачевному стані. Це вже відмито все, від грязюки, від пилюки, лампочки. Все, друзі, садиться на силікон. Отак, друзі, це у вас буде надійно захищено від всього. А тепер дивимося тут ззаді. Друзі, дивіться, ось бачите, масу зачистив і дуже-дуже міцно прикрутив масу. А тепер те саме, друзі, зробіть, будь ласка, з масою і всім остальним. Отак от промастили силіконом. І ви зможете відкрутити тоді трошки пізніше, через рік, через два. Ну і звісно, де заходить провод. Ось. Оце вже у вас буде 100%. Зроблено на совість і будуть фонарі довго служити, друзі. Я бачите і номерні знаки теж просиліконив, щоб були цілі гайки. І так само, друзі, ось тут. Бачите, засиліконено. Все, друзі, робота закінчена. Думаю, пишіть в коментарях, кому сподобалось, кому не сподобалось. Можливо, у когось є теж інші думки по цьому. Друзі, підписуйтесь обов'язково. Я вам в слідуючому ролику покажу ще, як я буду робити кронштейни на крила. От, на цей причеп. А тоді вам покажу повністю весь обзорний ролик. Друзі, до слідуючого ролика.
Чекаю від вас коментарів.